Мої вітання. Мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Забруднення навколишнього середовища людиною розпочалося в ту саму мить, коли вона опанувала полум'я задля приватного використання. В деяких осередках життя печерних людей на стінах та стелі було знайдено чималі нашарування капоті від багаття, яким люди дихали на протязі декількох поколінь. Попри подальше розуміння шкідливості отруйних газів на протязі тисячі років, спалювання вугілля і деревини невпинно завдавало ушкоджень нашій планеті. Наявність багатьох людей та коней у концентрованих районах середньовіччя зробили міста першоджерелами забруднення. Король Едуард I англійський заборонив спалювання морського вугілля промисловим шляхом у Лондоні в 1272 році. Це сталося після того, як звичайний дим не давав вільно дихати у його місті. Дим ставав реальною проблемою, бо вугілля було дуже поширеним в Англії. Воно у великих об'ємах природнім шляхом вимивалось у місцях поблизу англійського острову та виштовхувалось хвилями на берег, де його масово збирали та висушували люди. Живопис середньовічного побуту. Автори живопису – брати Герман, Пауль, Жан, Лімбор, Олія, 1413 року, із серії часописів «Січень». Подальшому промислова революція принесла вливання неочищених хімічних речовин і відходів у місцеві води, які слугували водопостачанням для звичайних громадян. Промислова революція започаткувала промислове забруднення навколишнього середовища. Лондон вперше зафіксував один з екстремальних випадків проблем якості води на Темзі 1858 року. Ця подія незабаром призвела до будівництва лондонської каналізаційної системи. Питання забруднення зросли, оскільки зростання чисельності населення значно перевищило життєздатність районів. Для вирішення проблеми з відходами реформатори багатьох країн почали вимагати каналізаційних систем і чистої води. Поява великих заводів і споживання величезних кількостей вугілля призвело до безпрецедентного забруднення повітря, а також великого обсягу промислових хімічних викидів, доданих до зростаючого навантаження відходів життєдіяльності людини. Це призвело до появи у 1892 році громадської організації з захисту навколишнього середовища свого міста Sierra Club у Сполучених Штатах Америки в місті Сан-Франциско. Врешті-решт, як зазначає сучасний американський історик Мартін Мелозі, покоління, яке вперше побачило автомобілі, що замінили коней, розглядало автомобілі як диво чистоти. Такі думки панували в Америці до 1940-х років, однак автомобільний смог став головною проблемою в Лос-Анджелесі. Невдовзі і в інших містах по всій країні до початку ХХ століття, доти доки у Міністерстві внутрішніх справ не був створений короткотривалий центр з управління забруднення повітря. У кінці 1940-х років у містах Лос-Анджелес, Детройт, Пенсільванія спостерігалися неймовірні викиди смогу. Усвідомлення атмосферного забруднення поширилося після Другої світової війни. З'явилися страхи, викликані повідомленнями про радіоактивні опади. Озеро Карачай – найбільш забруднена водойма на планеті Земля і досі. Слугувало місцем захоронення Радянського Союзу радіоактивних відходів протягом
1950 до 1960 року. У 1948 році було засновано International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. Це міжнародна організація, метою якої є дослідження популяції усіх видів істот на планеті. Виявлення екологічних проблем розмноження, визначення причин та інформаційного висвітлення у суспільстві. Однією з найважливіших екологічних подій було виникнення аномалії, спричиненої дивовижним збігом обставин. Great Smog 1952 року. У самому центрі Лондона ця екологічна катастрофа вбила не менш ніж 4 тисячі людей. Це підштовхнуло деякі з перших великих сучасних екологічних законів до їх затвердження. Закон про чисте повітря 1956 року, забруднення, почало привертати велику увагу громадськості в світі. У Сполучених Штатах Америки від середини 1950-х років до початку 1970-х років Конгрес прийняв закон про контроль за шумом, закон про чисте повітря, закон про чисту воду і закон про національну екологічну політику. Нові важкі випадки забруднення навколишнього середовища сприяли розвитку зростання громадської свідомості. Світові соціальні процеси, що минули та минають у 20 та 21 столітті, формулюючи зміст образу, аналізують величезну кількість напрямків життєдіяльності людини. Задля створення повноцінного творчого ландшафту є успішний розвиток дизайну у просторі. Та також його негативний, дисонуючий, деструктивний досвід. Дизайн в глибині свого пошуку розглядається зі взаємодією культури, протиріч, часом соціальними процесами та історичними зрушеннями. В окремому випадку навіть такими соціальними потрясіннями, як катаклізми навколишнього середовища, що спричиняє людство, руйнуючи свою планету. Спільнота Архіграм, створена в Англії, об'єднала навколо одного видання значну кількість талановитих митців, архітекторів та дизайнерів. Метою цього видання було формування вигляду майбутнього міста. Зважаючи на нові питання, які виникали під час стрімкого розвитку людства та промисловості у 1960-ті роки. Хоча думки більшості у цій спільноті мали утопічні міркування, які спирались на бруталізм, футуризм, поп-арт та промислову складову в дизайні, вони використовували технологічні інновації, певну глибину лінії форми, безперечний динамізм та нестримні зміни навколишнього середовища. Кажучи відверто, за великим рахунком їхня діяльність не вирішувала питань екологічного становища планети, а можливо навіть і погіршувала його. У реалізації їхніх ідей форми творення простору, отже їх метою було знайти ймовірні шляхи розвитку людства з огляду на погіршення екологічної, соціальної, демографічної ситуації на нашій планеті. В той же час вони досить суттєво зображали іншу імовірну реальність та розвиток людства у новому тисячолітті, що є одним з головних значень мистецтва, де останнє повинно відображати свою епоху. Однак в певну мить товариство захопилось цією грою, і їх проекти так і залишились проектами, існуючи нереалізованими у житті. Для них було властивою зруйнувати межі уявлення архітектури та дизайну, створюючи неймовірні концепції, візуально, силою яких була доволі значна містифікація законів фізики, задля концепції розвитку людства. Ці проекти є дивовижною реакцією з огляду на утопічні та загально-песимістичні настрої, збуджені ядерною загрозою тих років. Концепція їх образу, форми архітектури, дизайну було скасування монументальності, в подальшому загалом архітектури як явища. Тяжіння до осереднення, уникнення стабільної форми конструкції за рахунок нових інноваційних винаходів, можливість до індивідуального вирішення замовника, до розташування конструкції у певному місті та певний час. Архітектор Рон Хіра народився в Англії, Лондон, 1930 року та помер 1994 року. Його проєкт «The Walking City» 1964 року
де кожний рухомий елемент споруди є і її конструктивним елементом, який дозволяє мандри людей по всьому світу. Це концепція міста як системи елементів, формуючих архітектуру, час їх об'єднання між собою. Архітектор Пітер Кук народився в Англії Southend-on-Sea 1936 року, був одним з редакторів видання Архіграм 1976 року. Його проєкт Lion City Max був створений 1964 року. Інший його проєкт Instant City 1969 року, та також його проєкт Metamorphosis of English Town 1970 року. В його проєктах можна побачити зовсім інше мислення до використання нових технологій як функцію форми, що поступово перетворює архітектуру людства у складову ландшафту навколишньої природи, подібно до етапів еволюції. Архітектор Паоло Сальєрі народився в Італії, Турін, 1919 року та помер 2013 року. Його проєкт Асабелла 305/24 1966 року та також його проєкт Арколоджі 1969 року. Головною метою його проєктів є пристосування людини до вже утвореного природою ландшафту, модифікація скель, ґрунтів, печер з використанням новітніх технологій та перетворення їх у природно створені житлові комплекси. Архітектор Варен Чалк народився 1927 року та помер 1988 року. В Англії його проєкт City Interchange System 1966 року. На порозі нового тисячоліття архітектура хай-теку вирішує досить прагматичні завдання, пов'язані з проблемами об'єднання енергії і їх ресурсів, екологічної ситуації та сучасними функціональними вимогами. До самої архітектури в основу покладені принципи нульового енергоспоживання, переробка відходів, збір дощової води, використання сонячної, вітрової та інших видів енергії. Форма і структура будівель складаються під впливом прийомів, що забезпечують найбільш раціональне використання матеріалів та простору, а також застосування природної інсоляції, вентиляції та акліматизації. Спільнота Архіграм утворила неймовірний образ міста. Це місто-капсула, де головним є їх мобільність та можливість уникати вирішення тих або інших проблем екології, геології, антропології, культурології, що значною мірою відтворено у Сполучених Штатах Америки. В образі тисяч будинків на колесах, відведення великої території, де вони б могли зупинятись на довгий час. Однак загальна діяльність спільноти мала більш значний вплив на архітектуру та дизайн, адже висунуті концептуальні ідеї з новаторським використанням технічних засобів та нових матеріалів, визначення головних проблем людства зацікавили багатьох інженерів, архітекторів та дизайнерів. Саме спільнота Архіграм започаткувала тенденції хай-теку напередодні нового тисячоліття, яке увібрало та вже переосмислювало нові здобутки людства у майже минулому столітті. Задля формування свого образу в архітектурі та дизайні наступного століття. Постіндустріальні технології відкрили нові можливості в естетизації та індивідуалізації продуктів масового виробництва. Конструктивна основа та інженерне наповнення стають головними елементами творення естетики. Архітектори Джанфранко Франчіні народився в Італії 1938 року та помер 2009 році. Ренцо Піано народився в Італії, Дженуа, 1937 року. Річард Рогерц народився в Італії, Флоренція, 1933 року. Їх проект Центр Джорджіс Помпіду
розпочатий 1971 року та побудований 1977 року. Саме з огляду на цей витвір мистецтва буде вірним зазначити естетику, архітектури хай-теку, де принциповими є нові шляхи побудови конструкції споруди, що формують об'єм та простір. Вони доповнюються технічно стилізованими елементами, попри те не завжди функціонально важливими. Це трансформації, що пов'язані з розвитком нових технологій, упровадженням металоскляних конструкцій. Каркас будинку став візуально легким, що давало змогу заповнювати його склом. Фасадні панелі посилювались тонким металом, від чого внутрішній простір таких споруд було легко поділяти за допомогою гіпсово-картонових панелей, де з'являлась значно ширша можливість утворювати різноманітні конфігурації площин. Будівля передбачає організацію простору, який би суміщав функції сучасного музею та суспільну бібліотеку. Метою є створити динамічний культурний центр, в основі якого використано два основні принципи – гнучкий простір без чітко визначеної функціональної організації і високотехнологічні інновації будівництва. Назовні видно сталеві каркаси та комунікації вертикальні труби, що утворює асоціації з нафтопереробним підприємством, де головним декоративним елементом фасаду споруди є зовнішній ескалатор, що доправляє людей до поверхів цього арт-центру. Споруда стала одним з перших проявів хай-теку, де було використано багато високих технологій та нових тенденцій. Оригінальна ідея архітекторів полягала в розташуванні всіх технічних конструкцій, арматурні з'єднання, всі трубопроводи, ліфти та ескалатори було розташовано ззовні корисної площі, що дозволило максимально вивільнити її для людей. А прикладом візуального збагачення нового стилю є декорування цих конструктивних елементів. Арматурні з'єднання пофарбовано білим кольором, вентиляційні труби – синім, водопровідні – зеленим, електричне живлення – жовтим, а ескалатори та ліфти – червоним кольором. Архітектор Річард Букмінстер Фуллер народився в Сполучених Штатах Америки, Массачусетс, 1895 року та помер 1983 року. Його проєкт USA Pavilion for the Expo 67 1967 року. Сьогодні це музей біосфера, Монреаль, Канада. Спочатку 1947 року Фуллер розробляв просторову конструкцію геодезичного куполу. Його вигляд уявляв собою півсферу, зібрану з тетраедрів. Головною метою його досліджень було створення легкодоступного архітектурного вирішення, яке мало змогу захистити людину від можливих радіоактивних опадів. Геодезичні куполи принесли Фуллеру міжнародне визнання у 1959 році для Національної виставки Сполучених Штатів Америки. В Москві було побудовано золотий купол. У 1965 році Фуллер відкрив світове десятиліття наукового дизайну на зустрічі Міжнародного союзу архітекторів у Парижі. Десятиліття було, за його власними словами, присвячено застосуванню принципів науки для вирішення проблем людства. Фуллер вірив, що людське суспільство незабаром покладатиметься в основному на відновлювальні джерела енергії, такі як електрика з сонячного світла і енергії вітру. Він сподівався на настання ери освіти і самозабезпечення енергією. Архітектор Норман Фостер народився в Англії, Чешир, 1935 року, проєкт Гренуаль Центр, Англія, Уілшир, 1982 року будівництва. Це переважно прямокутні блоки великого простору, що мають інноваційне перекриття, яке утворено ззовні корисної площі, за рахунок великої кількості мобільних металевих ферм, які тримають усю конструкцію.
Архітектор Рафаель Вінолі народився в Уругваї, Монтевідео, 1944 року. Проєкт Tokyo International Forum, Японія, Токіо. Будівництво продовжувалось з 1992 року до 1997 року. Створений як найдорожчий в світі проєкт культурного центру, де за концепцією проєкту було об'єднано 4 споруди в одну. Таким чином, конфігурація споруди має криволінійний напрямок побудови переходів між цими спорудами, які об'єднані в інтер'єр дивовижного атріуму. Архітектор Річард Рогерц народився в Італії 1933 року. Проєкт Millennium Dome, Англія, Лондон. Це купол, побудований 1999 року. Діаметр 365 метрів, заввишки 50 метрів. Несучу основу споруди створено завдяки 12 похилих прямих елементів, де металеві троси закріплено таким чином, щоб втримувати сталеві сітки, на яких розташовано тефлонові тканини, з вмістом скловолокна. Архітектор Оле Шерен народився в Германії, Карлсруе, 1971 року. Архітектор Рем Колхас народився в Нідерландах, Роттердам, 1944 року. Архітектор Шоухей Шікімасу народився в Японії 1973 року. Їх сумісний проєкт Headquarters of the China Central Television. Китай, Пекін. Створення споруди розпочато у 2002 році, а закінчено у 2012 році. Це інноваційна конструкція хмарочосу, який має форму петлі з відкритим центром. І є таким через велику можливість сейсмічної активності на території будівництва. Архітектурна організація Marte Marte Architekten Austria започаткована у 1993 році архітектором Марте Стефаном. Проєкт міської галереї Art Gallery in Krems 2018 року збудовано в Австрії. Це проєкт кубічної форми, суцільно оздоблений цинковими панелями. Конструктивні елементи будинку створено у формі кубу шляхом їх накопичення куб у кубі. Метою архітекторів майстерні було створити будинок скульптуру, де кожний кут зору буде формувати нові образи в уяві людини не тільки ззовні, а також і внутрішньому просторі. Архітектор Боскі Каролін Хік-Ей народилась в Австралії 1981 року. Її проєкт The Creamery BDD, Австралія, Нордкліф, 2019 року будівництва. До уваги архітектора було опрацьовано проєкт ферми, де використано засади стилю хай-тек як у архітектурі, так і у дизайні інтер'єрів. Це підприємство не тільки здатне видобувати молоко за допомогою автоматичних машин та роботів, а також автоматично виробляти молочну продукцію, масло та деякі категорії сирів. Слід зазначити, що задля керування усім підприємством необхідно біля 3 фахівців. Наразі це перша в світі ферма, що має таке інноваційне технічне забезпечення. Хай-тек не має чітких об'єднувальних організаційних формувань, що визначає плюралізм думок та індивідуальність підходів. Новітні технології дали змогу поєднати переваги індустріальних методів нових технологій з ексклюзивною формою, уможливлюючи здатність знайти відповідь у будь-якій ситуації, синтез техніки, мистецтва та інженерії, який довгий час був недоступний індустріальній цивілізації, став реальністю. Зрештою, хай-тек з часом еволюціонував до серйозного осмислення формотворчих можливостей, нових конструкцій і повноправно увійшов у побут 21-го століття. Дизайнер Гаррі Бертоя народився у Сполучених Штатах Америки 1915 року та помер 1978 року. Його стілець Diamond Chair, виготовлений у Сполучених Штатах Америки 1952 року. Для виготовлення цього стільця було використано
арматурною сіткою та інноваційне зварювання. Цей проект мав на меті створити конкуренцію деревині, з якої до часів хай-теку виготовлялись абсолютно усі меблі. Дизайнер Джек Ленор Ларсен народився у Сполучених Штатах Америки 1927 року. Він був одним з перших, хто почав використовувати металеві тканини у виробленні текстилю для оздоблення інтер'єрів. Виробник Люсі Італія Мілан. Виробництво засноване у 1966 році групою підприємців. Настільне освітлення Т-414. 1969 року виробництво. У виготовленні виробу застосовано хромований метал. Виробник Базнеллі, Італія. Медовиробництво засноване у 1953 році групою підприємців. У створенні своїх об'єктів інтер'єру керівники підприємства завжди долучали велику кількість відомих дизайнерів, одним з яких є Джіанні Паречі. Народився у 1940 році Мілан, Італія. Крісло Армаділло 1969 року виробництва. Це металевий хромований каркас, який оздоблено цікавим рішенням тканини та розміщенням людини у цьому кріслі. Виробник Паль плюс Пуцлер, Германія, Дюрн. Виробництво, яке засноване 1903 року групою підприємців. Настільне освітлення Кібо 1980 року виробництва. Для його виготовлення переважно застосовували алюміній та хромований метал. Виробник Staff & Schwarz, Льохтенберг, Германія, Лемго. Виробництво, яке засноване 1945 року групою підприємців. У створенні своїх об'єктів інтер'єру керівники підприємства завжди долучали велику кількість відомих дизайнерів, одним з яких є Кацуо Мотосава. Народився у 1923 році в Японії. Настільне освітлення 1263 1979 року виготовлення. Для створення цього освітлення переважно застосовували хромований метал. Виробник The Lamp, Нідерланди, Амстердам. Виробництво, яке засноване 1960 року групою підприємців. У створенні своїх об'єктів інтер'єру керівники підприємства завжди долучали велику кількість відомих дизайнерів, одним з яких є Роб Верменбо. Народився у 1959 році в Сполучених Штатах Америки. Настільне освітлення Desk Lamp 1983 року виробництва. У виготовленні цього освітлення було вчинено вперше застосовано флуоресцентні прилади, металеві та пластичні елементи. Виробник Кавайліні, Італія. Виробництво, яке засноване 1946 року групою підприємців. У створенні своїх об'єктів інтер'єру керівники підприємства завжди долучали велику кількість відомих дизайнерів. Фабіо Новембре народився в Італії 1972 року. Його стіл Орг 2001 року виробництва, виготовлений зі скла, металу та поліпропіленових елементів. Об'єкт інтер'єру утворює оптичну ілюзію відсутності елементів опори. Виробництво пропонує цей вибір різного кольору та форми. Також виробництво Капеліні має окрему серію об'єктів, створених проєктною командою. Це підлогове освітлення Ласе Метал, виготовлене 2012 року. Задля створення цього освітлювального приладу використано метал зі вмістом пластмасових домішок, що дає змогу виробу мати більш гнучкі властивості та більшу безпеку для людини. Дизайнер Мак Стопа народився у Польщі, Варшава 1970 року. Працюючи на виробництві Капеліні, було виготовлено крісло Драм 2016 року виробництва, де основними елементами формотворення є гексагон, сотні елементів, з яких складається виріб, виготовлено з поліуретану.